Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою в цьому матчі, взагалі в турнірі, чудовий матч вийшов. Взагалі, як ви вважаєте, за рахунок сильних сторін ви сьогодні обіграли суперника? Перш за все, подякую всім, хто зібрався. У нас сьогодні справді був хороший збір. На відміну від деяких попередніх матчів, сьогодні, на щастя, приїхали майже всі, хто був у нас взагалі в обоймі. Тому, перш за все, подякую команді за збір, за дисципліну, за те, що всі віддали всі свої сили на футбольному полі. Також подякую нашим вболівальникам, які також здійснили таку шалену підтримку. Для нас це було дуже важливо. Тому це наша спільна перемога, тут навіть не можна когось одного виділити. І дуже приємно те, що забили власне ті гравці, які по ходу турніру вносили найбільший вклад в роботу команди. Тобто, по суті, наші три основні бомбардири. Як би це там не звучало, три найкращі бомбардири забили і сьогодні 4 з 5 голів. Тому я думаю, це дуже така заслужена перемога як для нас, так і для кожного члена команди. Тобто всі, хто сумлінно працював, вони якраз і в фінальній грі, ці, можна без прибільшення назвати фінальні, внесли свій вклад у вигляді забитих голів. Але загалом велика подяка ще раз всім і запасним, тим, хто вийшов там на одну-дві змінки, і тим, хто грав весь матч, і нашим вболівальникам за те, що зібрались. Також подяка суперникам, тому що вони також доволі гідний супротив чинили нам. Так, справді, як сказав колега мій, в пенальті багато в чому вирішив долю зустрічі, але, як на мій погляд, там арбітри були цілком праві, там, я не знаю, що можна було побачити не те в тому пенальті, тому, і так, і коли ми перемагаємо, то далі грати набагато простіше. Ще де в чому нам, можливо, пощастило, в тому, що ми ж мали грати дві гри, перша гра була скасована через неявку суперника, ми зберегли сили, які нам, в принципі, і дозволили показати наш максимум в цій грі. Дякую, все. Чи сподобалося вам брати участь в цьому турнірі, взагалі, які враження? Так, звісно, дуже цікавий турнір. Ми спочатку зібрались більше для того, щоб там отримати ігрову практику, насолодитися, але потім, коли подивилися, що ми справді можемо боротись за чемпіонство, то почали більш відповідальніше ставитись до цього турніру. Там деякі гравці, за що їм велика подяка, почали там ставити в пріоритет наш турнір. Там, тому що не секрет, що там у нас деякі гравці грають в інших турнірах. І тому велика подяка тим, хто там відмовлявся від інших ігор. Пріоритет нашим. Для нас, звичайно, болісним таким моментом в турнірі була поразка від Покрова Божого. Ми після цього матчу так переосмислили там деякі речі. І після цього ми повернулися сильнішими. Так, у нас була потім ще одна осічка в матчі з Мальоркою, але там насправді дуже поганий збір був. Нам було дуже тяжко, але ми зберегли те очко, яке зараз нам по суті і багато в чому допомогло стати чемпіонами. І що ж, ще раз вам подякую. Вітаю вас з чудовою перемогою. Бажаємо успіхів в наступних турнірах.